Вітаю, друзі! Це «Постньюз» – добірка подій останньої доби, які варті вашої уваги, аби знати найголовніше. Ми виходимо не тільки на Ютубі, а й в ефірі телеканалу «Київ» о 22-й годині по буднях. Якщо ж ви дивитеся нас на Ютубі і вважаєте наші випуски цікавими та інформативними, підпишіться на канал, тисніть уподобайку, дзвіночок і залиште розлогий коментар. Це допоможе нам розвиватися і створювати ще більше якісного відео. Найбільш жорсткі бої на Бахмутському напрямку йдуть за Іванівське, повідомляє східне угруповання військ. Причому бої йдуть уже у межах цього населеного пункту. Також ворог намагається атакувати і у населеному пункті Богданівка, що на північ від Часового Яру. А от на Авдіївському напрямку ситуація стабілізується, кажуть у Таврії. У районах трьох сіл, які найбільше усіх цікавлять – це Бердичі, Орлівка і Тоненьке – оперативна обстановка стабілізується. Британська ж розвідка стверджує, що втрати росіян у лютому були найвищими за весь час повномасштабної війни. У середньому йдеться про 983 окупанти на добу убитими і пораненими. Загальні втрати росіян становлять 355 тисяч осіб, хоча Генштаб ЗСУ наводить іншу цифру. Станом на сьогодні це 416 800 загиблих і поранених окупантів. На Лимано-Куп'янському напрямку росіяни утримують угруповання кількістю 122 тисячі військових, стверджують у Хортиці. А от в ГУР заявили, що зламали сайт Міноборони Росії. Вдалося отримати доступ до софту, шифрів, секретних документів. Аналіз отриманих даних також допоміг ідентифікувати генералітет і інших високих керівників структурних підрозділів Міноборони Росії. А ще у ГУР підтвердили підрив мосту у Самарській області. Рух поїздів там паралізований. Мова йде про опору залізничного мосту через річку Чапаєвка. За даними ГУР, РФ використовувала цю гілку для транспортування військових вантажів, зокрема інженерних боєприпасів, вироблених заводом «Полімер» у місті Чапаєвськ Самарської області. Ну і з'явилося підтвердження щодо авіабази «Гвардійське» у Криму. Її 1 березня атакували двома ракетами. Щонайменше троє військових поранені. Росзмі пишуть, що ушкодження отримала дорога аеродрому. Тут базується 37-й змішаний авіаційний полк ВПС Росії. А ось у Феодосії знищено нафтогін росіян, повідомляє партизанський рух АТЕШ. А ще в Україні ліквідували начальника розвідки батальйону РФ «Еспаньола», який обіцяв відрізати вуха азовцям. Знищення В'ячеслава Суботіна із позивним «Вихідний» підтверджують і російські ЗМІ. Він загинув 3 березня під час виконання бойового завдання. Також про смерть окупанта повідомив український офіцер Анатолій Штефан, він же Штірліц. Сирський же має карт-бланш на кадрові зміни в армії. Президент очікує цього тижня від нього доповіді, пропозиції. Та й сам Сирський анонсував кадрові зміни серед командирів. За його словами, деякі з них не володіють ситуацією і їхні дії створюють загрозу для особового складу. Законопроєкт про мобілізацію у другому читанні буде розглянуто після 10 березня, це стверджує член оборонного комітету Верховної Ради Федір Веніславський. Песимістичний сценарій – це після 20 числа або ж до кінця березня. Семеро бійців 3-ї штурмової бригади розповіли журналістам «Вашингтон-Пост» про свої останні дні під російським наступом у колишньому українському опорному пункті Авдіївці. Бійці наголосили, на полі бою сили оборони опинилися у ситуації, коли їх значно переважають росіяни, а вони самі чекають на західні поставки зброї і підкріплення. Втрата Авдіївки – нищівна поразка для України. Відступ був панічним і дезорганізованим, десятки людей кинули у місті. Багато хто евакуювався на свій страх і ризик, тому що наказ про залишення міста прийшов надто пізно і виходити довелося під масованим вогнем росіян. Боєць із позивним «Мейджор», якому 21 рік, назвав вихід із Авдіївки «дорогою смерті». У ході відступу свого підрозділу він став його командиром, оскільки було поранено так багато військових, що не залишилося нікого старшого. Коли його група повністю покинула місто, він побачив, як по сусідній колоні було завдано нищівного удару. Боєць із позивним «Кавказець» повідомив, що 3/4 росіяни, з якими вони билися, мали гідну військову підготовку. І тільки трохи більше половини його солдатів мали бойовий досвід. Військовий на прізвисько «Бандит» повідомив, що його підрозділ вирішив відходити, і як тільки вони залишили позиції, її накрило снарядами з білим фосфором. Ще один український військовий розповів, що його підрозділ зустрів солдатів, які заблукали з іншої бригади. Вони не мали зв'язку з командиром і навіть не знали, що віддано наказ про відступ. Видання вважає, що проблема утримання Авдіївки, зокрема, була також і у кращій озброєності російської армії.
Концепція «Україна не Росія» має зникнути назавжди, таке заявив заступник голови Радбезу Росії Дмитрій Медведєв. Він виступив із пропагандистською лекцією у рамках молодіжного форуму і підтвердив, що головна мета Москви – фактичне знищення української державності і українського народу, проголосивши, що «Україна – це Росія». А території по обидва береги Дніпра історично належать Росії. Медведєв також додав, що російське суспільство вважає українців одним із росіянами народом. Він називає Україну Малоросією та державою, яка не відбулася, а її громадян – рабами Європи, глухонімою прислугою і розхідним матеріалом. Позиція Олафа Шольца щодо ракет «Таурус» не зміниться навіть після витоку розмов військових чиновників Німеччини, яку злила у мережу Росія. А тим часом Еммануель Макрон, схоже, таки перебирає у Шольца позицію регіонального лідера, через що політики втягуються у особистісний конфлікт. Про це наш експлейнер сьогодні. Отже, розгортається епопея довкола витоку розмови військових чиновників ФРН щодо постачання Україні ракет «Таурус». Сьогодні показово до МЗС Росії у Москві викликали німецького посла, де його перед входом зустріли російські пропагандисти із провокаційними запитаннями. Нагадаю, перед вихідними стало відомо, що Німеччина хотіла передати Україні «Таурус». Запис розмови військових чиновників ФРН злила у мережу російська пропагандистка Симоніан. У цій розмові йдеться про можливість нанесення ударів далекобійними ракетами «Таурус» по Кримському мосту. Офіцери говорили про 6-місячний термін, необхідний для адаптації цих ракет під літаки, які є або будуть в Україні, про навчання наших військових, а також про те, що 50 ракет нічого не змінять, і тому потрібно щонайменше кілька поставок по 50 ракет. Шпігель пише, що німецькі офіцери були дуже необачними під час такої бесіди і говорили не по захищеній лінії, а через платформу WebEx, яку можна прослуховувати. Водночас голова комітету Бундестагу із контролю за спецслужбами заявив, якщо прослуховування про ймовірні удари «Таурусів» по Кримському мосту підтвердяться, це буде дуже проблематичним інцидентом. Канцлер Німеччини Шольц назвав цей витік інформації дуже серйозною проблемою і оголосив про розслідування. Міністр оборони країни Борис Пісторіус назвав перехоплення росіянами розмови частиною інформаційної війни. Він очікує інформацію про розслідування від служби військової розвідки, після чого будуть прийматися рішення про наслідки, у тому числі і кадрові. При цьому у Міноборони Німеччини не можуть сказати, а чи були внесені якісь зміни в оригінальну версію записаної розмови перед її публікацією. Британське The Times пише, що Росія зможе відстежувати постачання ракет «Скальп» та «Сторм Шедоу» в Україну через витік ось цієї розмови. Газета звернула увагу, що в опублікованій розшифровці обговорюються способи доставки цих ракет в Україну. Британія для цього використовує бронемашини «Річбек», а Франція доставляє «Скальпи» на кросоверах «Ауді Q7». Російські ЗМІ з радістю публікують витримки зі статті «Таймс», нібито підтверджуючи, що дійсно зможуть відстежувати переміщення ракет. Але загалом скандал навколо перехоплення розмови німецьких офіцерів не змінив позицію Олафа Шольца щодо постачання Україні «Таурусів». Про це написала газета «Frankfurter Allgemeine Zeitung». За даними видання, канцлер ФРН, як і раніше, виступає проти передачі «Таурус» Києву і обґрунтовує свою відмову, зокрема тим, що, за його оцінкою, для програмування ракет і наведення на цілі необхідною умовою є присутність німецьких фахівців в Україні. Опитані виданням політики і експерти, тим не менше, вважають, що однією із цілей публікації записів росіянами було саме запобігти рішенню Берліна таки передати ці ракети Україні. Тим часом The Guardian пише, що розгубленість, нерішучість і суперечки характеризують нинішню політику Заходу щодо війни в Україні. Поспішно скликаний саміт у Парижі мав надати новий напрямок і імпульс зусиллям союзників, однак Еммануель Макрон поставив себе у незручне становище, піднявши суперечливу тему відправки військ НАТО на допомогу Україні. Блумберг пише, що розірвані стосунки Макрона із Шольцем шкодять Україні якнайбільше. Видання наголошує на розбіжностях двох країн у наданні допомоги Україні. Німецькі чиновники скаржаться, наприклад, що Макрон готовий жорстко говорити про Україну, при цьому надає менше допомоги, аніж сама Німеччина. Хоча французькі чиновники у відповідь заявляють, що вони дають ту зброю, яка справді має значення, і роблять це стабільно. Ще більше посилила напругу між політиками остання заява Макрона саме про можливе надсилання військ НАТО в Україну. Шольц це одразу публічно заперечив. Як пише Блумберг, розбіжності підкреслюють давні труднощі обох лідерів у спільній роботі, їхні різні стилі у політиці, а також те, чим ця напруженість може вилитися і поставити під загрозу хід війни.
Мабуть, саме тому Франція офіційно опублікувала суму допомоги Україні, так і з початку Великої війни Париж надав Україні озброєння на 2 мільярди і 600 мільйонів євро. У відповідь на всі ці інсайди Le Monde пише, що між Францією та Німеччиною немає розбіжностей у питаннях війни Росії проти України. Париж згоден із Берліном у 80% випадків. Про таке заявив глава МЗС Франції Стефан Сежурне. Разом із тим МЗС Франції коментує відправку військ в Україну так. Було би серйозною помилкою виключити ці обговорення. Відтак, Франція може відправити в Україну спецназ для захисту окремих територій, уточнює усе теж Le Monde. Французька влада нині розглядає можливість дозволити спецназу і військовим підрозділам виконувати місії в Україні. Джерела видання кажуть, що присутність французів допоможе захистити деякі території України від російських ударів, а також поставить перед Москвою, цитую, стратегічну дилему. На даний момент французька влада заперечує присутність своїх військових в Україні. При цьому з початку моменту вторгнення в країні були присутні представники західних спецслужб, зокрема агенти під прикриттям. Як відомо, Макрон скликає на 7 березня усіх лідерів парламентських партій, аби обговорити направлення в Україну військового контингенту. Опинившись в ізоляції на Заході після своїх заяв про потенційну відправку військ в Україну, президент Франції хоче обговорити цю тему із усіма французькими політичними силами. Табір Макрона має намір зробити допомогу Україні головною темою передвиборчої кампанії до Європарламенту. Ну і, між іншим, настання виборів, схоже, заставляє Макрона вдаватися і до інших піар-ходів. Так він заявив, що напередодні Олімпійських ігор у Парижі пропливе Сеною, щоби довести, наскільки чиста її вода. Нагадаю, деякі змагання із плавання цього літа будуть проведені саме у Сені, забруднена вода якої була заборонена для купальників аж із 1923 року. Париж витратив $1.5 мільярда на модернізацію водопровідних і каналізаційних споруд. Макрон сказав, що довгостроково вигодою від проведення Олімпіади стане нова чиста річка. Додам, минулого року три пробні змагання із плавання у Сені все ж таки скасували через виявлення кишкової палички. Палата представників США може розглянути пакет допомоги Україні наприкінці березня або у квітні, і він може бути змінений. Спікер Майк Джонсон провів приватні зустрічі з республіканцями Палати представників, які намагалися заручитися підтримкою нового двопартійного пакета фінансування, що містить допомогу Україні, Ізраїлю і обмеження на кордоні США з Мексикою, і дав їм можливість розробити альтернативний законопроєкт замість підтриманого уже Сенатом. Про це повідомляє CNN. Група розглядає різні зміни до законопроєкту, включаючи арешт заморожених російських активів у США і передачу їх Україні, а також можливість перетворення частини допомоги на кредит. А тим часом у своєму блозі на Financial Times генерал Марк Міллі написав, що на Україну чекає смертельний удар, якщо Конгрес не ухвалить пакет допомоги. Він каже, що війна зайшла у патову ситуацію і що підтримка США та Європи має вирішальне значення. Тим часом Defense One пише, що американська військова допомога продовжує надходити в Україну попри блокування фінансування у Конгресі. Мова йде про поставки за раніше укладеними контрактами, а також про досі неосвоєні гроші із попередніх пакетів. Постачання триватиме щонайменше до жовтня цього року. Росія має бути покарана за вбивство дітей в Одесі. Про це заявив міністр закордонних справ Литви Габріеліус Ландсбергіс у своєму твіттер. Атаку росіян він назвав кричущою і закликав світ до негайної реакції. Нагадаю, загалом у результаті удару росіян по висотці загинули 5 дітей. 4-місячний Тимофій, 7-місячна Ліза, 3-річний Марк, 8-річна Злата і Сергійчик, якому у липні мало виповнитися 10 років. Напередодні увечері рятувальники завершили пошуково-рятувальні роботи, які тривали 2 доби. Загалом, унаслідок влучання дрона армії РФ у багатоповерхівку, включно із дітьми загинули 12 людей. Імена і прізвища деяких жертв уже відомі, зокрема, це Анна Гайдаржи та її 4-місячний син Тимофій. Анна була донькою пастора Одеської Пересипської церкви Миколая Сідака, повідомили у Одеському обласному об'єднанні церков. Під час влучання її чоловіку Сергію Гайдаржи зі старшою дочкою вдалося врятуватися. Тіла Анни і Тимофія знайшли рятувальники. А ще після удару по Одесі загинула ціла родина військових із дітьми. Олег та Тетяна Кравець познайомилися на службі, загинула їхня спільна дитина, дівчинка Ліза, і ще 2 дітей жінки від попереднього шлюбу – Злата і Сергійчик.
У 56-й окремій мотопіхотній маріупольській бригаді підтвердили, що полковник Олег Кравець був колишнім заступником командира бригади із морально-психологічного забезпечення, а його дружина Тетяна також служила у цій бригаді. Також рятувальники дістали із-під завалів тіло 3-річного Марка, його тато Віталій загинув під руїнами будинку, а мама Анастасія перебуває у реанімації у важкому стані, вона уже прийшла до тями. І попри усе це, в Одесі у день жалоби за загиблими унаслідок цієї російської атаки у нічному клубі «Паладіум» влаштували вечірку. Частина містян танцювали та співали у той момент, коли інші оплакували 7 дорослих і 5 дітей, чиє життя обірвав ворожий шахет. Тим часом Литва активно бореться з росіянами у власній країні. Авто із російськими номерами мають покинути Литву до 11 березня, інакше їх конфіскують. Виняток стосується автомобілів, які прямують транзитом до Калінінградської області або з неї, повідомили у литовській митниці. І лише тепер, на третій рік війни, Україна усерйоз вирішила зайнятися зведенням фортифікацій. Так, голова Запорізької ОДА розповів, що Кабмін виділив рекордні 1 300 000 000 гривень на будівництво укріплень на Запорізькому напрямку. Будівництво ведеться зранку і продовжується пізно увечері. Це підтверджує французький осінт-аналітик Клеман Молін. Напередодні він зробив допис із картами місцевості, у якому стверджує, що Україна будує величезні укріплення на Донбасі і в Запорізькій області. У своєму пості він називає це лінією Сирського, схожою на лінію Суровікіна. Ну а видання «Наші гроші», його редактор Юрій Ніколов це підтверджують і пишуть, що за минулий тиждень третина держзакупівель, власне, прийшлася на побудову укріплень. Так майже 200 закупівель обладміністрації стосувалися зведення фортифікацій на загальну суму у 4 300 000 000 гривень. Зазначу, що на вихідних американський «Нью-Йорк Таймс» розкритикував слабкі оборонні позиції українських військ під Авдіївкою. На підставі супутникових знімків компанії Planet Labs видання повідомило, що територію на захід від Авдіївки, яку Україна намагається захистити, займають рідкісні, рудиментарні лінії окопів, яким бракує багатьох укріплень, які могли би стримати російські танки. При цьому українське командування мало достатньо часу для підготовки оборони у цьому районі. Натомість зазначається, що російські укріплення біля південного села Вербове, яке Україна намагалася відбити цієї осені, демонструють зовсім іншу картину. Китай і Туреччина, схоже, схиляють Україну до переговорів із Росією на її умовах. Так, посланець Китаю розповідав у Росії, що Україна і агресор мають сідати за стіл переговорів, і позиція Москви має бути узята до уваги. Представник уряду Китаю з питань Євразії Лі Хуей і заступник міністра закордонних справ Росії Михайло Галузін провели перемовини у Москві у суботу ввечері. Це був перший етап європейської поїздки китайського представника. Як заявило МЗС у Пекіні, в повідомленні, яке було опубліковане у неділю, Лі і Галузін погодилися, що переговори є єдиним шляхом до припинення бойових дій в Україні. Раніше повідомлялося, що спецпредставник уряду Китаю з питань Євразії Лі Хуей відвідає Україну, Росію, Бельгію, Францію, Німеччину і Польщу для переговорів про врегулювання російсько-української війни. А от Туреччина сподівається, що перемовини між Києвом і Москвою щодо припинення вогню розпочнуться уже найближчим часом. Про таке заявив міністр закордонних справ країни Хакан Фідан на дипломатичному форумі у Анталії. А перед тим, 1 березня, Фідан спілкувався із Лавровим і обговорив із ним питання, що стосуються України. Між іншим, колишній президент Туреччини Абдулла Гюль розкритикував США та їхніх союзників за те, що вони, цитую, ведуть небезпечну гру з лицемірними подвійними стандартами щодо Ізраїлю та Росії. Мовляв, політика країн призведе до того, що вони ізолюють себе від решти світу. Причина активізації Туреччини, схоже, має економічне пояснення. Так, торгові постачання з Туреччини до Росії у лютому зазнали скорочення на 33%, і основною причиною падіння обсягу товарообігу став страх перед вторинними санкціями з боку Сполучених Штатів. Як відомо, 22 грудня президент Байден надав Міністерству фінансів уповноваження запроваджувати обмеження проти іноземних фінансових установ, які беруть участь у обслуговуванні угоди з підсанкційними суб'єктами Росії або сприяють постачанню обладнання російській оборонно-промисловій базі.
НАТО розпочало навчання із оборони своєї нещодавно розширеної північної території. Понад 20 тисяч солдатів із 13 країн беруть участь у навчаннях, які триватимуть майже 2 тижні у північних регіонах – Фінляндії, Норвегії і Швеції. За словами фінських військових, у навчаннях Nordic Response 2024 під проводом Норвегії беруть участь понад 4 тисячі фінських солдатів, що є найбільшою участю країни-новачка у закордонних навчаннях за всю історію НАТО. Відтак, Альянс уперше в історії розпочне навчання на території Фінляндії, яка має 1340 кілометрів спільного кордону із РФ. Між іншим, Фінляндія дозволила Україні вільно бомбити територію Росії фінською зброєю. Міністр оборони країни заявив, що Гельсінкі не встановлював жодних обмежень щодо наданої зброї. Також міністр закликав ЄС негайно знайти кошти на зброю для України. Мовляв, Європа не усвідомила усієї серйозності цієї війни. А от The Guardian пише, що Швеція вступає в НАТО, але безнадійно не готова до війни. Після 2 століть нейтралітету критична інфраструктура країни виявилася надзвичайно вразливою, бо більшість її об'єктів були приватизовані іноземними компаніями, у тому числі пов'язаними із Росією і з Китаєм. Також стало відомо, що міністри оборони Литви та Сполучених Штатів обговорять підтримку України у рамках візиту Арвідаса Анушаускаса у Вашингтон, який розпочався учора. Анушаускас і Ллойд Остін обговорять підтримку України та саміт НАТО, який відбудеться у Вашингтоні влітку цього року. Тим часом Ілон Маск продовжує, м'яко кажучи, дражнити українців своїми висловлюваннями, та й не тільки українців. Тепер він заявив, що не бачить сенсу в існуванні НАТО, адже, за словами бізнесмена, заклятий ворог і причина створення НАТО розпався, мається на увазі Радянський Союз. Утім, користувачі соцмереж нагадали Маску, що Варшавський пакт був реакцією на НАТО, а не навпаки, а сам Альянс не створювався для боротьби з одним ворогом. Також відреагував президент Латвії Едгарс Рінкевич. Причина, через яку НАТО засновано, існує і буде існувати. Це Росія та інші вороги вільного світу, написав він. Зазначу, окрім Маска, напередодні проти НАТО висловився інший підприємець Девід Сакс. Він написав, що Альянс, замість того, аби розпуститися після розпаду СРСР, вирішив розширюватися, і через це нова мета створила ворожість, необхідну для визначення її існування. Україна очікує на те, що Єврокомісія представить переговорну рамку щодо українського вступу до ЄС не пізніше 12 березня. Про це сказала віце-прем'єрка із питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. Ну а у Європарламенті цього тижня мають розглянути угоду про зону вільної торгівлі із Україною. Зі слів першого заступника міністра аграрної політики і продовольства Тараса Висоцького, в уряді йде активна робота над тим, аби продовжити зону вільної торгівлі із ЄС, яка добігає кінця 5 червня цього року. Чиновник упевнений, що від цієї угоди залежить у тому числі і позиція польських мітингувальників. Ну і Єврокомісія може через 2 тижні надати пропозицію щодо використання заморожених активів Росії. Після зволікань європейські союзники України поспішають зібрати фінансування і промислові ресурси для забезпечення українців необхідними артилерійськими боєприпасами. Президентка Словаччини розкритикувала зустріч глави МЗС країни із Лавровим, яка відбулася на вихідних. Зузанна Чапутова вказала на неможливість таких зустріч, враховуючи агресію Росії проти України. Нагадаю, міністр закордонних справ Словаччини Юрай Бланар зустрівся із главою російського МЗС на форумі у турецькій Анталії. Більше того, він навіть потис руку Лаврову. А от Роберт Фіцо назвав усе це збалансованою політикою. А ще Фіцо переймається через те, що Італія відкликає з його країни систему протиповітряної оборони, бо вона потрібна, цитую, в іншому місці. Італійська система замінила американську Петріот в Словаччині минулого року. Вона захищає атомну енергетику країни. Як відомо, Словаччина надала також Україні систему С-300 після широкомасштабного вторгнення України у 2022 році. Маленька і символічна перемога. Конкурентка Трампа Нікі Гейлі у неділю 3 березня виграла праймериз республіканців у Вашингтоні, округ Колумбія. Тим часом обидва кандидати готуються до супервівторка, коли праймериз пройдуть відразу у більше ніж 30 штатах одночасно. Принц Монако, крихітної країни, найбільш відомої своїми казино, гран-прі і статусом податкової гавані, перебуває під пильною увагою за нібито сприяння бізнес-інтересам своїх племінників.
Розслідування Bloomberg, яке тривало рік, виявило, що будівельна компанія цих племінників забезпечила державні контракти на суму понад 60 мільйонів доларів. А принц Альберт II допоміг скасувати позов конкурента-забудовника щодо багатоквартирного будинку, який племінники сподівалися побудувати біля казино Монте-Карло. Поліція провела обшуки у державних установах, хоча принц і його сім'я заперечують усі звинувачення. Монако, нагадаю, є однією із небагатьох країн, де монархи мають реальну владу, і європейські чиновники нині стурбовані тим, що ця нація, можливо, є прихистком для фінансових шахраїв, пише Bloomberg. Ну і ще одна новина, пов'язана із Ілоном Маском. Він подав до суду на OpenAI і заявив, що стартап зі штучного інтелекту заробляє гроші замість приносити користь людству. За версією Маска, компанія OpenAI була перетворена на де-факто дочірню компанію Microsoft із закритим вихідним кодом. Нове правління OpenAI удосконалює штучний інтелект, щоб нібито максимізувати прибуток для Microsoft, а не на благо людства. Він закликає компанію повернутися до відкритого вихідного коду. На думку Маска, OpenAI спотворила цілі і завдання, які були поставлені під час заснування стартапу. Купив квартиру у центрі Києва за доходи батьків від продажу черешні. Нардеп Крейденко відзначився дорогою покупкою під час війни. За даними Бігус.Інфо, депутат від «Слуги народу» під час повномасштабної війни переїхав до нової квартири в одному із житлових комплексів на Печерську. Однак власником житла вартістю у майже 200 тисяч доларів за документами є батько Крейденка. Зі слів нардепа, кошти на цю квартиру його батько мав, бо продав будинок у Мелітополі, а також займався торгівлею черешнею. Прем'єр Шмигаль анонсував, що кількість міністерств в Україні скоротять на третину. Він заявив, що уряд уже почав працювати у цьому напрямку. Цього року скорочено 20 тисяч державних вакансій. Ну а журналісти Громадського припускають, що скоротять Мінкульт і Міністерство молоді та спорту. Окрім цього, за даними журналістів, Мінагрополітики можуть об'єднати із Мінекономіки. Також ведеться робота над створенням центру уряду, який стане вузловим пунктом для надання допоміжних адміністративних послуг. Шмигаль зазначив, що центр уряду забезпечуватиме необхідну юридичну, кадрову, бухгалтерську та іншу підтримку. Додатково уряд планує запровадити новий сервіс у додатку «Дія» для державних службовців. У Польщі неподалік кордону із Росією на поле упав військовий об'єкт. Інцидент стався у Вармінсько-Мазурському воєводстві. Це майже поруч із Калінінградською областю Росії. Поліція охороняла територію до прибуття представників армії. Що там упало, поки що достеменно невідомо. Під час Великої війни польський експорт в Україну значно пожвавився, а за минулий рік позитивне сальдо торгівлі із Україною побило рекорд. Про це пише Речь Посполита із посиланням на дані Центрального статистичного управління Польщі. Тим не менше, блокада кордону триває на 6 пунктах пропуску. Так, напередодні польські фермери знову вдалися до радикальних методів. Вони побили авто для ЗСУ і блокують військову техніку на кордоні. У мережі публікують відео, що протестувальники нібито побили шибки у автівках для фронту, хоча сьогодні посольство України у Польщі встановило, що автомобілі були усе ж таки пошкоджені ще в країні, звідки їх везли. Волонтери також повідомляють, що військові машини стоять перед пунктом пропуску медика Шегині. Ну а тим часом один із учасників польської блокади зізнався, що були випадки, коли протестувальники брали по тисячі злотих із української фури, аби пропустити її через кордон. Кадри розмови опублікували українські водії. Напередодні ввечері обурився через блокаду польського кордону і Зеленський. Мовляв, ситуація вийшла за межі моралі. Ну і Польща веде неофіційні перемовини із главою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн щодо звільнення польських фермерів від деяких положень Європейської зеленої угоди. Про таке заявив заступник міністра закордонних справ Польщі Анджей Шейна. ЄС посилить контроль за дотриманням домовленостей перевізниками, які перевозять зерно з України, сказала в інтерв'ю Reuters єврокомісарка із транспорту Адіна Валеан. Країни ЄС також можуть отримати вигоду від цієї торгівлі, додала вона. А усе тому, що експорт автомобільним транспортом до України з Польщі, Румунії і Словаччини зріс на двозначні цифри, що перевищує зростання обсягів товарів, які надходять із України до цих країн. Вирішили хайпонути у мережі інтернет. Такими словами, молодик із Івано-Франківська вибачається за те, що гасив людей ногами і заливав їх із перцевого балона. Поліція затримала одного із зловмисників, які нападали на людей у Івано-Франківську та знімали це на відео. Молодику оголосили підозру за статтею «Хуліганство». Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу.
Відомо, що хлопцю 16 років і, що найцікавіше, його батько – чинний військовий Збройних сил, доброволець. Наразі поліцейські встановлюють місцезнаходження другого фігуранта і особу третього. Крім того, поліцейські встановили одного потерпілого, який був на відео, пошук інших потерпілих триває. Нагадаю, хлопці викладали відео побоїщ у телеграм-канал. Зазначу також, що така хуліганка, як звичайне буденне дозвілля, була зображена у російському серіалі «Слово пацана». Чи наслідували саме серіал «Франківські хлопці» – поки невідомо. Далі про столичні новини. На Рейтарській велосмугу додатково захистили антипаркувальними стовпчиками. До цього тут стояли гумові відбійники, але вони не заважали водіям паркуватися на велосмузі. Нагадаю, місто обіцяло посилити рейди за паркування на велосмугах у центрі Києва. А от на Подолі кияни облаштували клумбу на місці стихійної парковки. Громада Подолу разом із активістами пересунули смітники, прибрали сміття, очистили землю від каміння і підготували її для садівництва. Також встановили антипаркувальні стовпчики, аби водії більше не паркували свої авто на тротуарі. Громадська ініціатива «Дії» закликала киян долучатися до подібних ініціатив або самостійно організовувати сусідські активності. Ну і цьогорічна зима стала третьою у рейтингу найтепліших зим у Києві із 1881 року. Середня температура повітря була вище кліматичної норми на 2,8 градуса. Подібна ситуація була у 1881 і у 2020 роках. Значно тепліша за звичайну погода обумовила настання метеорологічної весни набагато раніше календарних строків – 24 січня, акцентують у обсерваторії імені Бориса Срезневського. Найбільше позитивне відхилення мав лютий, загалом за зиму у столиці було встановлено 14 температурних рекордів. Цього року у Києві облаштують 5 наземних переходів, які дублюватимуть підземні. Їхній список ви бачите на екрані, їх обіцяли облаштувати іще торік. За створення наземних пішохідних переходів виступає громадська організація «Пасажири Києва». Вона домовилася із містом про їхнє поступове збільшення, мотивуючи це європейською практикою, а також соціальним аспектом – військовими з інвалідністю, мамами із колясками. Ну і нову частину фільму «Дюна» знімали на об'єктиви українського виробництва. Проєктування цієї техніки закінчували уже після повномасштабного вторгнення, подекуди навіть з окопів. Про це заявив працівник компанії «Iron Glass», яка і надавала об'єктиви для зйомок. Тим часом друга «Дюна» заробила у перший вікенд 178 мільйонів доларів, із яких 81,5 мільйон припав на американський прокат. Друга «Дюна» перевершила прогнози студії, яка розраховувала на 65-мільйонний старт у рідному прокаті. Бюджет стрічки склав, між іншим, 190 мільйонів. Результатів українського прокату поки немає. На цьому все. Якщо вам сподобалося відео, давайте разом робити їх іще кращими, іще якіснішими. Для цього підпишіться на канал, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок і залиште, будь ласка, розлогий коментар. Ну а ми віддячимо порціями нових, цікавих і небанальних випусків. На все добре.